Бюджет Сумської територіальної громади на наступний рік сьогодні затвердив виконком. Це відбувалось в онлайн-режимі. Тепер документ мають підтримати депутати міськради. На що планують витрачати кошти громади – далі. За словами директорки департаменту фінансів міськради Світлани Липової, яка представляла проєкт бюджету, надходження до скарбниці планується у сумі 2 мільярди 737 мільйонів гривень. При цьому очікується дефіцит у 120 мільйонів гривень. Зароблені кошти планують витратити в таких пропорціях. Найбільше на освіту – понад 39%, на житлово-комунальне господарство – більше 12%, на зарплати чиновникам і утримання апарату – більше 9%, майже порівну на будівництво, соцзахист та охорону здоров'я – по 5%, на культуру – трохи більше 3% і майже однаково на спорт і розвиток комунального транспорту – близько 2%. Головні витрати в освіті – будівництво дитячого садочку у 12-му мікрорайоні. На це планують витратити більше 10 мільйонів гривень. Реконструкція освітніх закладів обійдеться у 2,5 рази дорожче. Так, четверту школу у Сумах планують реставрувати за 5 мільйонів гривень. В галузі охорони здоров'я планують провести ремонти лікарень та поліклінік на 23 мільйона гривень. На соціальне забезпечення планують витратити більше 136 мільйонів гривень. З них на відшкодування за пільговий проїзд приватним привізникам та електроавтотрансу виділять понад 57 мільйонів гривень. На придбання житла атовцям – 21 мільйон гривень. На житлово-комунальне господарство планують витратити 339 мільйонів гривень. Найбільше на благоустрій міста, у 9 менше на утримання та ремонт водогону і каналізації, на ремонт ліфтів трохи більше 4%. На капітальний ремонт житлового фонду 2% від загальної суми. На благоустрій мають виділити більше 270 мільйонів гривень. Найбільше на дороги, освітлення та озеленення. Не планують у наступному році витрачати гроші на проєкти громадського бюджету. Ми не планували громадський бюджет на цей рік. В зв'язку з тим, що я говорила доповідь, нам було зрозуміло, наскільки упали видатки на житлово-комунальне господарство, на забезпечення життєдіяльності і на розвиток міста. Тому ми не планували видатки по партиципаторному бюджету. Крім того, у нас іще не повністю реалізований партиципаторний бюджет 2019 року. Зрештою, за пропозицію члена виконкому Віктора Волонтерця, вирішили закласти в бюджет 150 тисяч гривень на проведення конкурсу проєктів громадського бюджету, у якому реалізують ідеї сумчан у 2022 році. Основним наповнювачем міського бюджету є саме наймані працівники, які, отримуючи легальну заробітну плату, сплачують податок з доходів фізичних осіб. Більш того, проблеми з фінансуванням громадського бюджету дещо глибше, ніж здається на перший погляд. В поточному році конкурсу проєктів не було. В 2019 році проєкти також не подавалися. За ці два роки відбувалася реалізація тих проєктів, які подавалися ще у 2018 році. І окремі навіть досі не виконані. Ігор Стрільцов, новини на Суспільному, Суми. Проєкт бюджету Сумської громади на наступний рік проаналізував керівник експертної групи громадської організації Бюро аналізу політики Віктор Бабуренко. Непропорційно великий, звичайно, в бюджеті, в дохідній частині, це 70% майже, це склад, ну, це податок на доходи фізичних осіб, ПДФО, плюс 20, майже, ну, плюс 23% це місцеві податки, земля, майно. От, і це, ну, дуже забагато, це 93%, да? Немає інших, на жаль, податків. На щастя, залишив нам, Верховна Рада залишила акцизний податок, а це майже 91 мільйонів гривень буде на дороги. І що ми бачимо, що дуже неприємно, це ми бачимо зменшення на ЖКГ на 64 мільйона гривень. Ми бачимо зменшення на благоустрій на 270 мільйонів гривень. От, ну і це дуже якби, ну, дуже багато. Для мене є і дивним, і, ну, власне, неприйнятним. Це те, що у нас 120 мільйонів гривень, 120 мільйонів гривень дефіцит бюджету. Тобто вони не знають, на що сподіваються, як перекривати цей бюджет в майбутньому.